честь і задоволення сьогодні бути тут, в Чернігівському драмтеатрі, щоб привітати вас із цією круглою знаменною датою 65 років існування, функціонування, роботи Чернігівської обласної лікарні. За ці роки десятки, сотні тисяч людей, які отримали допомогу. Я дивлюсь і радується серце, коли я бачу людей старшого віку, які досі працюють, які надають цю допомогу, які передають свої досвід і знання молодому поколінню медичних працівників. Тому я щиро хочу привітати ветеранів медичної служби, лікарів, які багато років працювали, які рятували життя і які сьогодні передають свій досвід. Що залежить від мене, як від лідера парламентської фракції, радикальної партії, ми безумовно робитимемо все для того, щоб радикально збільшувати доходи, заробітні плати медичних працівників, піднімати радикальну пенсію для медичних працівників, щоб не сиділи на копійчані пенсії, віддавши все життя служінню людям. Обласна адміністрація трохи грамот пожаліла, дві грамоти. Я кожному з вас дав би по грамоті і по нагороді. Бо усі ви того заслуговуєте своєю роботою, своєю працею. Саме тому ми наполягаємо, коли почнеться нова сесія Верховної Ради в вересні місяці, невідкладно розглянути законопроект про внесення змін до бюджету в частині радикального збільшення видатків на медицину, на підвищення заробітних плат, на придбання техніки, медичного устаткування, обладнання, для того, щоб ви могли свої знання, свої золоті руки, до них ще сучасну техніку, то взагалі б ціни не було вам. А то, коли в нас їздять в Білорусі за отриманням медичної допомоги, в Росію чи кудись по закордонах, до себе їхати треба. Але для цього треба, безумовно, щоб була техніка, знання і досвід, і уміння, і таланти у кожного з вас є. І коли у нас говорять про медичну реформу, то на мою переконання, медична реформа – це не механічне закриття лікарень чи пологових відділень, а медична реформа – це, в першу чергу, мета, це доступність медичних послуг і якість медичних послуг. А коли нам розказують про медичну реформу, що жінка має їздити народжувати за 200 кілометрів чи отримувати допомогу іншу, то це не медична реформа, а це геноцид. Коли скорочують чисельність працівників медичних установ, це так само не медична реформа, а це геноцид проти українців. Хто може зупинити цей геноцид? Радикальна партія, ми разом з вами. Здоров'я вам! Здоров'я вам, благополуччя! Дякую, Олеже Васильовичу. А для того, щоб цей геноцид було легше зупиняти, ми хочемо подарувати головному лікарю обласної лікарні сертифікат на електрокардіограф. Добра вашим сім'ям, вашим рідним, вашим близьким, щоб ваша робота вас завжди тільки радувала. Слава Україні!